Звірства російських окупантів на Київщині. Щодня стають відомими нові факти злочинів. У селищі Макарів уже знайшли 133 тіла убитих мирних мешканців. У довколишніх селах майже не залишилося вцілілих будинків. Люди, які не змогли виїхати, понад місяць жили у погребах. Увесь цей час довкола них усе вибухало і палало. Розповіді місцевих жителів зібрала кореспондентка ТСН Інна Лебеденко. У Макарові були окуповані лише два мікрорайони, але по всьому селищу ворог завдавав авіаударів, обстрілював з артилерії та градів. Під час одного з обстрілів із флагштока злетів прапор, але його під градами почепили на тоді вже понівечену будівлю будинку культури. Бо Макарів був, є і буде український. Тоді ось це фото облетіло всі соцмережі. Олег – боєць територіальної оборони. Розповідає, як він разом із селищним головою та побратимом вивішували синьо-жовтий стяг. Ми заходили знутрі, оце протягнули проволоку. Яковий ставав, бо він саме вищий. І вішали, я його держав, і вішали, прицеплювали проволокою. І бігом отсюди тікати, тому що було дуже страшно. Гриміло. Ну, гриміло, звісно, воно кожен день гриміло. Рашисти зруйнували майже половину цивільної інфраструктури. Один обстріл ураганом і довкола знищений медичний центр, дитячий садок, приватні будинки і пошкоджена багатоповерхівка. Гітлер такого не робив, як вони понароблювали. Пан Валерій поїхав на роботу 24 лютого і лише зараз зміг повернутися до селища. Коли приїхав, не впізнав Макарів. Житлові будинки рашисти прицільно розстріляли з танків, а посеред дворів і досі знаходять ворожі міни. Приходив, там видно, де п'ятий поверх, і все упало донизу на другий поверх. У сусідньому під'їзді теж не один приход, багато приходів, впало все з п'ятого на перший поверх. До нападу росіян в селищі проживало до 15 тисяч жителів. Під час активних бойових дій залишилося менше тисячі. Уже знайшли тіла 133 макарівців. І це число не остаточне. Це тільки ті люди, яких ми знайшли на поверхні. Ще кількість людей, які були поховані сусідами, родичами, в саду, в городі, в дворі, ми ще точної кількості не знаємо. На сьогоднішній день два підтверджених факти звірячого зґвалтування. І після зґвалтування так само ці дівчата було вбито. Загибель перших цивільних людей на Макарівщині потрапила на відео. Російські окупанти із військової техніки відкрили вогонь по цивільному авто, а потім розвернулися і поїхали. Чоловік та жінка, які були в автівці, загинули. І таких випадків, коли рашисти розстрілювали тих, хто намагався втекти з-під їхньої окупації, чимало. На узбіччях і досі стоять спалені та потрощені цивільні авто. Найбільше постраждали села, які розташовані довкола Макарова. В окупації було 16 населених пунктів. Тут російські окупанти розташували свої позиції цією вже спаленою технікою, перевозили боєприпаси. В Андріївці на центральній вулиці майже не залишилося вцілілих будинків. Сюди потроху повертаються люди, але більшості вже жити ніде. Село було в окупації 35 днів. Місцеві увесь цей час ховалися в погребах, а рашисти тим часом нівечили все довкола і мародерили. Тягли з хат навіть рушники і постільну білизну. Зразу до нас тільки в село поступили, пішли по хатах, забрали телефони, позабирали документи. Русський народ, він бідний, як церковна миш. А ви звідки це прийшли? У їх нема. У їх нема нічого, абсолютно. Він дзвонить додому, каже: мама, здесь у них все є, і вода є, і світ є, і газ є. Та зробили так, що тепер немає. Комунікації в Андріївці поки що не відновили. Зараз працюють над тим, щоб у селі передусім було безпечно. Бо російські загарбники порозкидали вулицями снаряди і все довкола замінували. Тепер наші військові прочісують кожен метр. В основному будинки мінували. І зривали. От ці два будинки підірвали. Оцей будинок підірвали спеціально, бо він двоповерховий. Іван веде нас показати, із чим російські загарбники прийшли в Україну. От шрапнелі, от снаряди шрапнелі. Ці шрапнелі заборонені. Взагалі, всіма конвенціями. Цей снаряд забитий шрапнелем, отакими голками. Прийшли вони знищувати нас. А оця штука по нас намселила. Ну, ми її положили. Їм дали так, що вони більше сюди не являться. Вже не являться, бо їх вже нема.
Із Макарівщини Інна Лебеденко, Роман Сищенко та Микола Яременко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.